привіт! Мене звати Людмила, і я вас вітаю на своєму каналі. Ну що, багато іде в житті змін, змінилась назва каналу, скоро буде змінено оформлення, змінилася моя довжина волосся і колір. І трошечки дислокація моя теж змінилася. Раніше була я в частному секторі, тепер я живу на третьому поверсі в квартирі. І як буде в цьому році з кітоносами, тепер невідомо. Проте є головні плюси, що я живу поруч з мамою, стелаж, всі мої орхідеї, всі поруч, і те, що у мами на стележі, і те, що зі мною. Зараз я вам покажу, що тут в мене є, і поділюся новинками, які я ще вам не показувала. Ну, ось отак зараз виглядає моє підвіконня. Дуже мало орхідей. Дуже. А чому так? Тому що після спекотного руйнівного літа багато із них стоїть у мами на стелажі під лампою. Навіть не хочеться їх тягати, переносити, тому що я вам тут ставлю фотографії, які я їх пакувала, пересилала, тому що дійсно це для орхідеї стрес. І там стоять всі мої підліточки, гарно адаптуються, ростять корінчики. Покажу вам це в наступному відео. Оцю красу я вам показувала зовсім нещодавно. Ось квіточка розкрилася, чарівна. Я просто кайфую, як мені подобається. Головне, що мені зараз подобаються всі орхідеї, немає поганих орхідей. Так, зараз я тут відставлю. Так. Це в мене підліток. Замовляла в зеленій хаті. Ось так має назву. Тут ставлю картинку. Це у нас пелорічна орхідея. Дуже гарний кущик. До речі, в них ціни приємні, адекватні. І в них гарні сорти. Зараз покажу, що мені дуже сподобалося, що я від них отримала. Зараз все переставляю. І отакий підліточок теж замовляла в розмірі 1,7. А він прийшов мені вже присаджений в горщик 12. Це сяюча касандра перекладається. Я написала просто касандра для себе. Це теж орхідея пелорічна. Ось в такому вона горщику. Така вже велика розетка в неї. Ну, таки доросла орхідея, хоча взагалі купувала розмір 1,7. Неочікувано приємно отримати в такому горщику. Ну, ви ж знаєте, що зелена хата, там яйцечок я в них купувала. Вони там розмножували, вони цим якби займаються. Ну, мені приємно, мені вже мінус робота не пересаджувати підлітка з моху. Ви знаєте, що я це полюбляю. Для мене мох, ну, ми з ним не дружимо. Тут в мене орхідея Мікі Сабіна. Ой, тільки що відкрила вчора вона квітку. Дуже приємно ароматить. Відквітає в мене вже Валкіон. Ну, так, відквітає, але ароматить все одно на всю квартиру. Так, ще оце вам не показувала, давно вже мною куплена. Ось така орхідея, це шиля. Шиля має ось таку назву. ТКБ насіп. Ось, отак от потихеньку зростає, тут така вона вже гарненька. Це наче фласочна була красуня. Ось, шилічка моя, яка квітла, Pink Butterfly зараз на встановлені свого нормального здоров'я, корінчики ростить. Мами під лампи, покажу вам. Тут у нас ходити он через один будинок. Так що все в шоковій доступності. Мені тепер дуже подобається, що всі мої орхідеї під моїм контролем. Дуже багато треба буде пересаджувати, дуже багато омолоджувати. Я цим якби займаюся. Ну, тут орхідейка я показувала, це кімоно в мене, метеличок, думаю, що може скоро щось і буде. Пінфламінго забрала мамину, яку я купувала мамі, свою там залишила, тому що там великий горщик, навіщо він мені тут. В мами пінфламінго хай стоїть, її радує, тільки закінчила цвітіння, я вам показувала, що зв'язала кітоноски. І собі таку маленьку забрала, нічого, вона теж скоро буде як слоняра. І ось така в мене тут орхідейка чудова, це Маракеш-метелик. Пересадила, тому що нещодавно побачила жовту шию, тут все, так, тут тільки воно ж переносилося, тут все нормально, я обробила фунгіцидом. Дуже хочу сказати, наголосити про те, що слабкі рослини,
Рослини слабкі, що квітучі, що підлітки. Це просто неймовірно. Я вже думала, може, в мене якісь руки криві коси. Дивлюся, ну, в інших людей просто пачками теж орхідеї уходять в орхорай. І от ми спілкувалися з колегами в Інстаграмі про те, що зараз сорти дуже слабкі, іде великий попит, і для того, щоб було багато орхідей, щоб за всіх задовольнити, на жаль, страждає їх якість. А ціна, ну, величезна. Ось така орхідейка. Всі зараз пролиті мені фунгіцидом, тому що іде осінь, в свої права вступає. Так, переходимо до другої. У мене одразу тут вікно, тут в мене така стійка з орхідейками. У мене з'явився бронзовий Будда з закритою точкою росту. Взагалі думала, що буде точка росту закрита. Ну, що можу сказати? Квітонос. Я вже прибрала сьогодні, квіточки відрізала, бо там вже засушив кінець квітоносика. Буду чекати дітку. На жаль, мій бронзовий Будда пішов в орхорай. Ще хотіла сказати, що є певний тип рослин низької якості, так званий сорт А. Ось, напевно, в мене і був бронзовий Будда сорту А, тому що, ну, дуже він якось себе дивно поводив. Ну, то квітне, то дітку випускає, то не квітне, то помирає. Забрала в мами Согар Олекс один. Навіщо їй два? Якщо в мене немає, мій Согар Олекс, на жаль, не вижив. Як я його не лікувала, все одно. Так, тут в мене хто? Соговері Марпл, креветочка, дивіться. Отут вже росте. Із точки росту новий листочок ще один. Ще один. Так. Тімено в мене пелор. Вілдбері в мене бігліт. Я завізила цвітіння, тому що, ну, куповане ще й після пересилки. Взагалі, мені не подобається. Тут в мене що? Буде трежа, пікалорет. Ростить листочок, гарно адаптується. Красунчик просто. Мелоді бігліпчик в мене. І оцей мій бігліпчик жовтий, який я собі купувала на день народження. Так. Орхідеї, кажете, що замало, можливо. Ну, в мене орхідей багато. В мене багато орхідей. Частково щось стоїть у мами, частково щось стоїть тут. Зараз сюди всі тащити не планую, тому що вони стоять під стелажом. Тут у мене світла теж достатньо, дуже гарно все воно. Я люкс-метр вмикала на телефоні, дивилася, все достатньо, все добре. Але, ну, там іде теж лампа, гарне освітлення. Орхідея зростає дуже гарно. Ті, що мені дуже дорогі сорти для мене, для мого серця, для мого гарного настрою, я принесла. В мами орхідеї ті, які требують догляду пильного, щоб було постійне освітлення гарне, там вони стоять. У мене і тут, у мене і там, це всі мої орхідеї. Наразі в мене їх біля 100. Ну, і так не видно, тому що багато підлітків. Більшість моєї колекції займають підлітки. Ось і все, я вам показала останні новини, показала свої орхідейки. Всім дякую за увагу.